Новокаховський гуманітарний інститут Університету України в умовах карантину в рамках вступної кампанії знайомить випускників шкіл через онлайн-ресурси. Так, день народження вишу 17 травня о 10 годині розпочнеться онлайн-концерт, а потім онлайн-екскурсія. Цьогорічна вступна кампанія потребує нових форм спілкування з абітурієнтами. З 12 травня розпочався онлайн-прийом заяв вступників. На сьогоднішній час у нас вже є 87 заяв. Географія широка бажаючих навчатись у цьому виші. Це Чепинський район, це Горностаївський район, місто Генічеськ. У нас на сьогоднішній час укладені прямі договори з такого роду з громадами, наприклад, Костянтинівська громада. В 2019 році вступило до нас 5 студентів, в тому числі на різні спеціальності. А вони обирають Новокаховський гуманітарний інститут, по-перше, що це дуже зручно, їм добиратися зручно, отримувати завдання зручно. Ну і взагалі пряма угода передбачає певні поблажки, так можна сказати, або знижки в оплаті за навчання. Тобто це фахівці, які розуміються на власній справі, вони прийняли рішення щодо підготовки саме у нас. Новокаховський гуманітарний інститут здійснює фахову підготовку зі спеціальностей «Право», «Облік та оподаткування», «Фінанси», «Банківська справа та страхування», «Психологія», «Комп'ютерна інженерія», «Інженерне програмне забезпечення». Юнаки та дівчата можуть отримати і офіцерське звання на військовій кафедрі. А з 2019 року спектр професій для магістрантів розширився на ще два напрямки – це екологія та соціальна робота. За нашими спеціальностями ми розробляємо визначені спеціалізації. Як, наприклад, якщо ми кажемо про облік та оподаткування, така цікава спеціальність, розробляється така спеціалізація, як оподаткування суб'єктів аграрної діяльності. Ринок праці чітко реагує на такого роду зміни. Тобто, дійсно, наші випускники повинні бути не тільки знавцями своєї справи, але й вони повинні і в подальшому стати фахівцями, яких будуть сприймати дійсно на ура, так можна сказати. Наприклад, якщо ми кажемо про таку спеціальність як право, то це така спеціалізація як екологічне право. Тобто команда, вся інститутська команда, вона розуміє, на чому знатися, яким чином зацікавити як студентів, як абітурієнтів, так і викладачів, так і роботодавців, в тому числі, які повинні дати нам згоду на підготовку таких фахівців спеціальностями нашого інституту. У виші з дня заснування закладу взяли на себе ще один важливий для суспільства рівень – навчання та виховання випускників і дорослих людей з вадами здоров'я. І 100% відшкодування за навчання здійснює фонд інвалідів за таких діток, як і бакалаврський рівень, так і магістерський рівень. За 21 рік путівку життя отримало чимало талановитих дітей, які прагнули знань і бажають розвивати рідну країну, бо все починається з освіти. А познайомитись з детальною інформацією щодо умов вступу до вишу можна на сайті Новокаховського гуманітарного інституту Університету України.